він робить роботу, він нас... Зараз соломи засвітло. Погано засвітло. Тебе погано. Хай відступляться! Ми туди йдемо, ми туди йдемо! Хай відступляться! А якщо вони заходять? Віталя! Віталя! Давай, давай! Пусти ще! Пусти ще! Отошли! Запускаю! Отошли назад! Отошли! Пошага назад! Пошага назад все! Thank you.
Все, що? Не провоцируйте бойцов! Правильно. О, правильно.